зберігається режим припинення вогню. Проте відмічено окремі випадки його порушення з боку терористів. Так, протягом дня було зафіксовано обстріли позицій наших військ неподалік населених пунктів Тоненьке, Староласпа, Центральне, Вуглегорськ, Попасне, 1 травня, Ленінськ. Застосуванням артилерії було обстріляно позиції Збройних сил України неподалік аеродрому Донецьк. Збройні сили безумовно і в повному обсязі дотримуються режиму припинення вогню.